Командирам на містах передані відповідні резерви і необхідна кількість засобів для підсилення оборони наших військ. Так що Генеральний штаб дійсно надає допомогу і намагається якомога більше підсилити нашу оборону в цих містах. Дивіться, вони дійсно не мають такого, я би сказав, оперативного чи стратегічного взагалі оперативного значення. Тим більше, допустимо, за містом Бахмут готова вже нова лінія оборони, яка має ще в своєму складі природну перешкоду – Донецький канал. І ми можемо просто відійти на цей рубіж і зайняти там оборону. Але, на мій погляд, тут вже ситуація більш політична, ніж воєнна. Російська Федерація хоче отримати якусь перевагу для того, щоб підняти бойовий дух своєї армії і патріотичні настрої в російському суспільстві, щоб заохочувати населення для подальшого прийняття участі в війні проти України. І для нас це дуже важливо в тому сенсі, щоб не дати їм цього зробити, щоб якомога більше пригнічувати і російську армію, і російське суспільство в плані того, що вони вже не здатні сьогодні вести наступальні операції. Так що тут вже більше, на мій погляд, політичний сенс, ніж воєнний. Ну, от знаєте, так, і в тому числі, здається, і інформаційний сенс для них, для того, щоб як мінімум перебити ті втрати, які вони зазнали в ПТУ в Макіївці. Так, це і буде, що хоч один населений пункт взяти російськими військами, вони на нього спишуть все. Вони представлять це як взяття Берліна в черговий раз і спишуть на нього всі втрати, як в техніці, так і в особовому складі. І скажуть, що діди воювали, і от бачите, і ми воюємо. Вони вмирали, і ми вмираємо. Але ми перемагаємо. От цього не можна, на мій погляд, не можна допустити, щоб вони мали таку нагоду. Ну так, тому що там ми розуміємо, що не діди воювали, а діди воровали. Це, мабуть, нове таке гасло російської армії. Ну і ми ж побачили, що вони намагалися все-таки зробити щось інформаційно. Проголосили про операцію «Возмездие», що нібито вони, значить, знищили. Про Краматорськ. Так. І можна просто побачити в коментарях під цими заявами Генштабу російського, що там ніхто в це не вірить. Тобто ми можемо стверджувати, що операція «Возмездие», вона провалилася. Не так, вона не провалилася, вона не існувала. Вона точно так же не існувала, як було знищено там безліч кількості хаймерсів, там безліч кількості наших танків і безліч кількості наших військ. Це, вони навіть самі вже розуміють, от ви абсолютно праві, що в коментарях самі росіяни в цих мережах соціальних пишуть, що скільки можна вже брехати. До речі, сьогодні агенція Reuters побувала, їх журналісти побували на місці цього ракетного удару. Є фотознімки, будівлі стоять ціли, в плані того, що немає руйнувань в цих будівель, тобто не було жодного прямого влучання в будівлю. Так, вибиті шибки, вибиті вікна, вибиті двері, але будівлі цілі. Но там немає, як сказали журналісти агентства Reuters, вони сказали, що немає ознак того, що там жив особовий склад. Після військових підрозділів залишаються сліди. Немає слідів крові, якщо там були чисельні жертви. Вона повинна була залишитися на підлогах, на уламках і на інших. Тобто вони були пусті на момент нанесення удару Російської Федерації, ракетного удару з боку Росії. Так що ми можемо тільки підтвердити, за допомогою агенції Reuters, ми підтвердити те, що підозрюють користувачі соціальних мереж в Російській Федерації.